Вітаю, друзі! Знаєте, вчора зранку Володимир Зеленський на честь Дня Незалежності України сказав і написав багато красивих пафосних слів і розказав, як він любить Україну. Найбільше мені сподобалось те, що все це писали йому інші, але він непогано це повторив. Тож навички блазня і актора нікуди не ділися. Взагалі вірити цим словам, як і всьому іншому, що Зеленський каже, можна лише після того, як він дасть відповідь, як мінімум, на перші 5 запитань. Ну, по-перше, хто такий Вова, для якого будують династію поряд з будинками Єрмака, Міндіча і Чернишова? По-друге, хто такі невстановлені особи з Офісу Президента, які давали накази Ірині Мудрій внести заставу за Германа Галущенка через Сенсбанк? Третє, чому всі його успішні менеджери, друзі та бізнес-партнери отримали підозри в корупції? Ну, четверте запитання лежить на поверхні. Так де 3000 ракет, які він обіцяв до кінця 25-го року, і куди пішли гроші за ці ракети, і чому у України нема ані тих грошей, ані ракет? Ну і п'яте, чи соромно йому за те, що він неодноразово порушував Конституцію та закони України? Цікаво ще почути відповіді, які ще поради давала йому Вероніка Феншуй Офіс, кого призначати, на кого накладати санкції, але ми і так знаємо всі відповіді на ці запитання. Взагалі, поки він мовчить, давайте подивимось, про що говорять фоточки з різних, скажімо так, подій. Коли вчора з'явилася ця фотокартка, я подивився, ну не знаю, може це минулорічна, не знаю. І мене відверто цікавило, от Єрмак стоїть зараз на фото з міністрами, з іншими, з очільником ГУРМО, не ГУРМО, вибачте, Служби зовнішньої розвідки, Умєровим, а він там стоїть в браслеті електронному чи ні. Ну, хоча не знаю, може і правда минулорічна фоточка, але оця фоточка ж зроблена дійсно вчора. І на цьому фото дуже цікаво, що декілька осіб, які незабаром отримують підозри в корупції. Найцікавіше, що особи на цьому фото, і ми всі це розуміємо, стоять, а мудрої немає. Мудрої немає, бо за нею прийшли НАБУ і САП, отримала вона підозру у корупції, а деякі особи, які ще не отримали, вони ще на фото стоять. І на фото дійсно вистачає мудрої, але от за деякими особами на цьому фото ще не прийшли, тому воно на фото є. І це доволі абсурдно виглядає, тим більше, що керівники НАБУ і САП точно знають, за ким вони прийдуть найближчим часом, і стоять справа на цьому фото. Це такий, знаєте, абсолютний абсурд в стилі сучасної України Зеленського. Трешова ситуація, але ми всі знаємо, завдяки кому вона сталася. До речі, Зеленський сказав декілька цікавих таких зробив заяв. Треба садити руських за стіл перемовин. Ну, треба нарешті санкції, після яких вони завиють. Треба дати Україні все, що примусить їх закінчити війну. І це можливо. Оце заява Зеленського. В мене питання. Треба. Це кому завдання? Собі особисто? А навіщо він публічно це говорить? Хай робить. Навіщо він ставить ці завдання для інших або озвучує свої завдання собі публічно? Ти зроби, а потім прозвітуй. То можуть додати ще одне завдання собі і своєму оточенню, що красти треба менше, а взагалі краще взагалі не красти. Бо фраза «красти треба менше» – це сподівання на те, що вони хоч якось приборкують свої апетити з питання корупції. Взагалі не треба ані красти, ані займатися питанням корупції. Чи це для Володимира Олександровича і його оточення дуже складно? Мені сподобалось оце. Треба дати Україні все, що примусить їх закінчити війну. Росіян? А будинок в династії примусить закінчити росіян війну? А 4 будинки? 4. Для Єрмака, Міндіча і Чернишова. І для якогось Вови незрозумілого, на якого навіть не може відповісти Володимир Зеленський. Хоча ми і так знаємо, хто той Вова. А 2 на Москву, вона точно допоможе закінчити війну і пришвидшить крах Росії? Чи навпаки, вона веде Україну до катастрофи? Чи може кінець війни наближають слова заступниці, колишньої заступниці голови Офісу Президента: перемогти корупцію – неправильний підхід,
Її треба систематизувати та контролювати. Хоча навіщо кінець війни тим, хто не хоче здолати корупцію? Вони ж хочуть її контролювати. І війна ж їм вигідна. Бо якщо війна закінчиться, то закінчаться можливості безкарно займатися корупцією і безкарно не давати відповіді на питання. Хто такий Вова, для якого будують дім в династії, хто ті особи, які давали завдання мудрій, чому на Березу санкції накладені, а, наприклад, на російських пропагандистів і акторів серіала «Свати», який знімав Зеленський, санкції не накладені. А що ж так, Володимир Олександрович? Свати ближче? Може, ви один одного ще й з днем народження вітаєте? Та ще з якимись святами? Дуже хочеться знати. А може, топотання ніжками Зеленського посадить росіян за стіл перемовин? Чи це інше? І Зеленський про це не дуже воліє згадувати. Цинічні та брехливі слова президента ніяк не переб'ють ганебні дії Зеленського та його команди. До речі, Путін запровадив проти мене санкції за те, що я заважав просування цього російського миру в Україні і казав правду про Рашку, а також підтримував санкції Європи і допомагав їх запроваджувати проти Росії. Зеленський запровадив проти мене санкції за те, що я заважаю їх шоблі займатися корупцією і кажу правду про їх будинки в династії та про інше. Обидва Вови запровадили санкції проти мене за схожі речі. Обидва образились на мене, обидва брешуть. Обом не потрібен кінець війни, плювати на людей. Обидва бояться критики і правди. І це вже констатація факту. Страшна констатація. Але ж Україні потрібні не тільки констатації факту, а й варіанти виходу з цієї ситуації. Зеленський неспроможний вийти, бо лояльність його оточення базується саме на тому, що його оточення може займатися корупцією, він їм не заважає і не може їм сказати «не крадіть». Бо якщо не красти, в ім'я чого вони будуть навколо нього? Ну що вони, патріоти? Ну давайте не жартувати. Може вони державники, які живуть розбудовою держави? Так само. Це маячня. А може вони бачать, як їх діти будуть жити в Україні після закінчення війни? Ну ми ж всі розуміємо, що їх діти не живуть і не будуть жити в Україні. Ба більше, той же самий Галущенко, і на плівках це його поплічники кажуть, треба бути довбограєм, як він, щоб вкрадені гроші записати на дітей, оплатити з них їх освіту. Вони всі хочуть красти в Україні і жити за її межами. Вони вбивають Україну своєю корупцією. І Україна їм не потрібна. Тут варто згадати слова Михайла Грушевського, яким вже більше ніж 100 років, але які не втратили, на жаль, актуальність. Україною керують ті, кому Україна не потрібна. Потрібні Зеленському овації, рейтинги, другий тур, Міндіч, який, до речі, спілкувався з першою заступницею Офісу президента Мудрою. І, до речі, хочу звернути увагу, санкції не заважали, і заяви Зеленського не заважали. Вона все робила 100% з погодження того ж самого Зеленського. Тож в мене тільки одне запитання. Ви там всі не ухуїли? Може вже досить? Може досить вішати локшину людям на вуха? Може досить брехати? Може досить займатися корупцією? Може ви подумаєте про Україну? Бо те, що я бачу зараз, це страшна ситуація. Це ситуація, коли люди, яких обрали для того, щоб вони закінчили війну і керували країною, підтримують війну далі, не роблять нічого, щоб примусити росіян сісти за стіл перемовин, не вкладають всі гроші в обороноздатність країни, вкладають їх в династію, в двушечку на Москву, а також не хочуть знищувати корупцію, а хочуть її контролювати. У мене тоді тільки одне питання. Нахріна їм тоді закінчувати війну, якщо в них геть інші пріоритети? Відповіді напишіть в коментарях і зрозумійте, що дійсно потрібно цим людям. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що донатите на ЗСУ, підтримуєте ЗСУ, допомагаєте ЗСУ та приєднуєтесь до ЗСУ. Тому що ЗСУ – це запорука того, що у України є майбутнє. Єрмак, Міндіч, Зеленський, Галущенко, Мудра і всі інші, вони перемогу України не наближають. Вони ніякого майбутнього для України не роблять. А от ЗСУ
Це справді запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, Па-па.